Схожі, як дві краплі води. Понад 80 пар близнят, двійнят та навіть трійнят заполонили площу перед дитячим світом. На парад зібрались вже вп'яте і цього разу з надією на новий український рекорд. Серед учасників параду і наша колега Світлана з доньками. Це дуже велике щастя мати такі дві красуні, такі щось схожих на мене. Розрізняла перші дні в пологому будинку лише забірками, але це було буквально, ну, може, тиждень. Потім оце береш на руки одну, другу і дві разом, як то кажуть, шукаю 10 відмінностей. Учасники параду кажуть щасливі, що мають рідних братиків чи сестричок, та запевняють, бути близнюками круто, хоча б через те, що ніколи не доводиться нудьгувати. Це цікаво, бо завжди є з ким погратись, построїти конструктором, ігри пограти. Там в школі можна допомогти один одному. Буває, що в школі не впізнають там родичі також, тому що можна гратися і вдома. Щоправда, так думають не всі. Так собі. Так собі? А чого? Біймося часто, щось не поділимо. А ще більшість близнят, як і їхні батьки, переконані ані зовні, ні тим паче за характером, вони не такі вже й схожі. Мені кажуть, що ми не схожі. Віка любить те, що я не люблю. Перший раз, коли ми прийшли в школу, нас плутали, а потім вже не плутають. Однакові, але характери різні. Зараз вони і відрізняються і личками, хоча інші скажуть, що вони дуже схожі. Відрізняються ходою, відрізняються голосом. Із музичним супроводом та колективом мажореток усі близнюки пройшли центром міста до кінотеатру імені Шевченка. Тут на них чекали веселі аніматори, ну і, звісно, подарунки, конкурси та ігри. Тим часом організатори роздали учасникам параду спеціальні номерки та нарахували аж 88 пар близнят, двійнят та навіть трійнят. До слова, подібні заходи неодноразово ініціювали й інших містах України. Однак в жодному не вдалося зібрати докупи стільки учасників. Тож саме в Хмельницькому встановили новий рекорд України. Книга рекордів України сьогодні зареєструвала 88 близнят, трійнят. Двійнят. Сьогодні в Хмельницькому встановили унікальний рекорд. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.